Житомирській газеті 100 років. Це найстаріше друковане видання в області. Корифеї цього інформаційного ресурсу святкують ювілей. В обласному архіві підготували експозицію. Упродовж років назву газети змінювали: «Ізвєстія», «Селянська біднота», «Селянська правда», «Червоне полісся», «Волинський пролетарій», «Радянська Житомирщина» і донині «Житомирщина». Україна стала незалежною, так комусь там не сподобалося, що ми «Радянська Житомирщина», і депутати на сесії обласної ради прийняли рішення називати газета «Житомирщина». От, але і замість того, щоб у нас вже був орган, ми були обкомом партії, тепер у нас стали співзасновниками обласна адміністрація, обласна рада. Ну, в принципі, спрямування газети не змінилося. Ми так само висвітлювали діяльність органів влади, ми так само питання економіки, екології, соціальний захист, те, що було і раніше. Змінилася форма власності, ми змінилися тільки в кінці минулого року. Товариство з обмеженою відповідальністю, ми називаємося членами цього товариства, є кожен член колективу. Сьогодні наша експозиція виставки присвячена до 100-річчя газети «Житомирщина», яка складається із 4 розділів. Перший розділ – це є за документами архіву, другий розділ – це газетний фонд, третій розділ – це фототека Державного архіву Житомирської області, і четвертий розділ – це фотодокументи з особистого фонду Панчука. Тиражність газети «Селянська біднота» була на той час 5 тисяч, «Радянська Житомирщина» – 57 тисяч, і «Житомирщина» – понад 44 тисячі. У Житомирі постійно виходять друк 4 газети. Друкована преса затребувана попри поширення електронних видань, інформаційно-комунікаційних технологій. Здебільшого друкована преса орієнтована на сільську місцевість, бо не у всіх населених пунктах є доступ до інтернету. Часто місцеві газети чи не єдине джерело масової інформації. За результатами Київського міжнародного інституту соціології, регіональні ЗМІ сприяють консолідації мешканців регіону, відображають культурні особливості представників різних регіонів. 1 січня 2016 року набув чинності закон України про реформування державних і комунальних друкованих засобів масової інформації. У 2018-му цей процес завершили. Метою закону називають обмеження впливу органів державної та місцевої влади на їхній контент, унеможливлення використання друкованих медіа для маніпулювання суспільною свідомістю і особистою думкою громадян. Зміст змінився так, що ми зараз практично перестали висвітлювати діяльність обласної адміністрації. Всі інші теми залишилися ті самі. Соціальний захист, економіка, екологія. Особливо ми зараз дружимо з територіальними громадами, з лісниками. Перший заступник головного редактора найдавнішої в області газети розповідає, в колективі зараз 22 працівники, з них 9 журналістів. Цього вистачає, бо значно зменшився обсяг. Коли я прийшла на роботу, це було дуже давно, це 40 років назад, після закінчення Київського університету, у нас було 42 журналісти, а зараз у нас 9. Ми виходили тоді 5 разів, зараз виходимо 2 рази. Тираж був 130 тисяч, зараз 10 тисяч тираж одного номера. Нам раніше були дотації, оскільки ми була газета комунальна, і нам дотації давалися із бюджету, то зараз ми мусимо заробляти все самі. Доводиться знімати іноді цікавий матеріал, там, допустимо, чи критичний, проблемний, чи з історії краю, чи що, а тут раптом бац і прийшла реклама. І мусимо вибирати. За інформацією представника Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Житомирській області, окрім друкованих ЗМІ у Житомирській області, діє 6 телеканалів, 6 FM-радіомовників, 3 проводових радіомережі. Станом на кінець 2018 року телерадіопростір Житомирської області об'єднує робота 36 суб'єктів інформаційної діяльності. Загальна кількість отриманих ними ліцензій Національної ради становить 45. Структура ліцензіатів регіону розподілена наступним чином: аналогове телемовлення – 1, цифрове телемовлення – 6, кабельне телемовлення – 4. Ефірне радіомовлення – 7, проводове радіомовлення – 4, провайдери програмної послуги – 22, постійних онлайн-порталів у Житомирі – понад 10, по області – до 30 інформаційних сайтів. Ніна Томчук, Тетяна Беляк, телеканал СК1.